Це фрагменти археологічного дослідження замку Ракочів, який знаходиться за 2 кілометри від Межибіської фортеці. Серед знайдених артефактів вирізняється колекція кахлів, яка вказує на те, що це робота європейських майстрів, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Це були ось такі маленькі хлопчики, путі, які тримали щити, на яких зображено були герби. На цьому грибі зображено вужа, який ковтає немовля. А на іншому фрагменті зображено також самого маленького хлопчика, але на щиті вже цьому зображено орла. Дослідники не могли визначити, як вона з'явилася на військовому об'єкті митниці, говорить Олег Погорілець. Коли ми почали досліджувати, кому ж могли належати ці герби, виясняється, що знаменитий міланський чи італійський рід сфорців має саме такі герби. Але що має далекий Мілан до Меджибожа? І тоді ми почали досліджувати літературу, і виявляється, що такі герби мала королева Польщі початку першої половини 16 століття Бона Сфорца. Дослідники припускають, що, можливо, на цих кахлях зображена і сама Бона Сфорце. Інший сюжет, зображений на кахлях, це райські пущі, розповідає Олег Погорілець. На фрагментах намальовані дерева, всипані яблуками, і фігурка Єви. Ось так зображена Єва. Ви бачите її ліву руку, яка вона передає яблуко Адаму. А ще в нас в фондах музею зберігається саме фігурка Адама є. І ось це і є цей первородний гріх, який зображений на цій сцені. А аналоги цього сюжету ми знаходимо в художників того часу, як, наприклад, ось на гравюрі Альбрехта Дюрера. Ви бачите знамениті теж його роботи. А це класична сцена, на якій Георгій Змієборець вбиває змія, продовжує розповідь Олег Погорілець. Дослідники по фрагментах шукають ту принцесу, заради якої Георгій створив свій подвиг. Ми маємо фрагменти коня, на якому знаходиться цей рицар. Ми маємо обличчя навіть цього рицаря. Ось він тут зверху сидить, бачите, в нього піднята рука. Ми маємо фрагменти ось цього коня, на якому сидить цей рицар. Ми маємо фрагменти навіть лапи дракона. Бачите, оця чорна – це лапа дракона, який лежить на спині і прохромлений списом. Результати археологічних розкопок дослідники фіксують у звітах про науково-дослідну роботу, каже Олег Погорілець. І ось, наприклад, цей звіт за 2003 рік, ми можемо побачити фрагменти ось цих кахель, на яких зображена ось, можливо, і Бона Сфорца. А це Адам, який отримує яблуко від Єви. Ну і в подальшому ми робимо реконструкцію цих сюжетів. За словами Олега Погорільця, вже є попередня домовленість із Львівською політехнікою, що студенти візьмуть цю тему як свою дипломну роботу і відтворять камін або піч, яка була зроблена з тих кахлів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.